где мы сейчас? Мы сейчас, ну, моих все равно любимых, дорогих Черкасов. Точнее, сейчас уже трошки выезжаем. За Черкасами. За Черкасами. Выезжаем уже к моему папе. Поэтому, что хочу сказать. Установилась тут красиво тут очень. Краєвиди красиві. Вообще, дуже класно. Дорога отлично. Не считаючи те, что до Сміли, когда мы ехали. О, это мы снимем отдельно еще. Тема. Это мы будем ехать обратно, обязательно да. Снимем, потому что это беда. И то мы ехали так, через центр города. И то ямы. Короче, ужасно. Не в объезд. Поэтому посмотрите, какая красота. Давай мы, Юра, уйдем с кадра, а оператор Юрий младший. Он проведет ручки, поэтому. Ты как видишь? Видно, где сделали? О, где кто едет? Байки едут, это вообще песня. Тебе сфоткать? Ты видео снимаешь? Да. Я слышу, что пока не будут фоткать. А ты мене фоткаешь, ты на байк дивишься. На байк. Мерседес об'їжджає, блядь, зараз митом стане. Воно бачиш? Петляє, блядь, ліву вправо. Бачу. Да, вот так у нас машини їздять ровно по дороге. Зараз стане плохо богова матка. Воно ту яму знімай, диви, яка. О, тут є. Ти тут, знаєш, можна... Зараз на краю стане. Хоч і не встав. Ось які у нас дороги. Роблять, роблять і нічого так і не зроблять. Ми їхали на Черкаси, ми поїхали через центр Сміли. По Леніна, потім свернули на Соборну і поїхали геть аж... Поїхали, виїхали возле кольця, що на Черкаси. В об'їзну не їхали, тому що там говорили, що взагалі дороги жесть. А це ці дороги в нас, які... Уже на виїзді зі Сміли по дорозі до школи. Машини їдуть і об'їжджають повстрічки, хто куди. Одна нормальна дорога, яка попалась, це по Черкасах і на Золотоношу через мост. А все остальне отаке. Їдеш і боїшся, щоб не загубити, блін, кольоса і все, що тільки в машині може знаходитися. Вот, всі об'їжджають, петляють, хто куди і як попало. І це називається в нас, блядь, ще ямковий ремонт сюди не дійшов. Можна було б по-другому трохи прокоментувати ці дороги. Ну, тут вийде одно пі-пі-пі-пі-пі, потім до свідання, все. І це ще не настільки страшно, як... Кажуть мужики, які їздили за об'їзна Сміли. Там кажуть, взагалі, перша передача. От фура їде і гружений, і він мусить об'їжджати. А легковий то взагалі капець. Що сказати? Тут нічого не скажеш, а... Нет слов, одни эмоции, блядь.